ДПУ 15. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Явно. Припинок. Явно. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Кедровая. Припинок. Вулиця Кедровая. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Шафрановая. Припинок. Вулиця Шафрановая. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Костюшки. Припинок. Костюшки. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Район. Сімова. Припинок. Район. Сімова. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Тельми. Припинок. Тельми. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Московське шосе. Автобус рухается по маршруте номер 78. Припинок. Московське шосе. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Обласна больниця. Припинок. Обласна больниця. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Медицинське. Припинок. Медицинское. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Єсеніна. Припинок. Єсеніна. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Завулок. Есенина. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Завулок. Есенина. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Георгіївське. Припинок. Георгіївське. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Ландшафтне. Припинок. Ландшафтне. Наступний припинок. Центральная городская больница. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Центральная городская больница. Подрыхтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться праз передние двері. Припинок. Центральная городская больница. Концевы. Припинок.